привіт! Ви на каналі Стефан Байка на Добранольці. Як я вам говорив, що розкажу про свого котика Філіона. Ось цей котик. Йому десь 8 місяців. Ми його взяли, коли йому було 2 місяці. Зараз я вийшов з ним погуляти. І виходить так, що він любить траву їсти. Ну, як сказати, на пікнік пішли. Пікнік. Там тато і мій брат. А знімає моя мама. Ну, я підрозумію, що котик дуже милий, але дуже нервовий, коли його чіпають, він робить мені рани. У мене вже можна стільки ран. І краще його не дратувати. На цьому я можу все розказати і всім бувайте на каналі Стефан Байка на Добранольці. Ставте лайки, підписуйтесь і всім бувайте.